Привіт вам! Безкрайні степи українського всемережжя. Ви слухаєте 212-й випуск «Вмістожера» – словотоку про здорове споживання вмістів. З вами я, Олег Самельник, і далі більше нікого. Хлопці ще не мають можливості записуватися у випусках «Вмістожера». А трохи про мою атмосферу. Я сиджу за кермом мого Nissan X-Trail, який пережив, точніше не пережив, прицільний обстріл з якогось міномета російського. Він був знищений, проштрикнутий в багатьох місцях уламками, але його якісь умільці відновили, і зараз він нам дуже добре служить. Вкотре дякую волонтерам, які допомагають із транспортом та з його відновленням. Сиджу сьогодні в машині, бо нема більше куди піти записуватися. На вулиці надто гамірно, там і бахкає, і вітер віє, і пташки співають, і солдати гомонять. В бліндаж піти не можу, бо там теж люди, а в покинутий бліндаж уже неможливо зайти, бо він надто мокрий. Тож залишається тільки замаскована автівка. Хочу нагадати, що давно я не розповідав вам про свій піст, а він досі триває. Я залишився вірний своєму слову, хоча доволі сильно втомився. Я цим постом вивів себе за звичний для мене потік споживання. Купив, пограв, бо я все ж таки вирішив не нагромаджувати контент, не дозволяти собі купувати нові ігри, доки не спожив раніше придбані. І зараз відчуваю, що у мене поволеньки атрофується бажання купувати ігри. Ось зараз я дограю в останню гру з заявлених для цього посту, це Assassin's Creed Revelations. І відразу після неї я не зможу купити гру і гратися в неї, бо я буду гратися в Раслера, якого я взяв за бонуси під час розпродажу. Я не порушив даного слова, я не тратив гроші на нові ігри, але все ж таки нову гру я придбав. А ще нещодавно на Nintendo Switch вийшла Moonscars, точніше українська мова до гри Moonscars, яку я купив ще взимку, але відклав, бо там надто мудрувата англійська, і я просто не розумів, що відбувається, про що ця гра. Українська мова вийшла також і на Switch, і ну все, треба гратися в цю гру. А ще вийшло доповнення нове, не доповнення, а оновлення з новим контентом для Warframe. А це ще години грання. Якщо я знову повертаюся у Warframe і навіть пройду новий контент, то я знову проходитиму і старий контент. І ось так от. Нащо купляти нові ігри, якщо повно наявного контенту? І я відчуваю, що закінчивши піст, виконавши всі його умови, споживши усі вмісти, які були на те заплановані, я буду вигадувати для себе примус до придбання нових ігор і вигадуватиму, як пробудити нове бажання. Бо я відчуваю, що зараз вмирає бажання до нового. Хочеться от якось закінчити це і більше до того не повертатися. Але це недобре, ненормально, бо треба увесь час прагнути до нового, прагнути пізнавати. І мені досі хочеться придбати та погратися у Farming Simulator, але чомусь існує якийсь внутрішній спротив, наче я щось порушу, якщо візьму і придбаю, наче я зроблю якесь вторгнення в свій інформаційний потік, що затихає. От, власне, я так боровся із тим, аби не впадати в споживацький шал, що, здається, перестарався і дійшов до іншої крайності. Говорити про те, що в мене якийсь клінічний випадок, ще рано. Треба таки дожити до остаточного, повного, вичерпного завершення цього посту, який ну дуже затягнувся. Я мав закінчити на початок липня. Я тепер не впевнений, що закінчу до серпня. Тобто це вже затягнулося на другий місяць. Такого
в моєму житті ще не було. Навіть коли мені було не по кишені купувати контент чи гаджети до грання, я все одно мав якийсь більш вільний доступ до контенту, я легко стрибав з одного на інше. От зараз оце зосередження, воно, я відчуваю, мене деформує, змінює. Що буде в підсумку цієї зміни, я ще не знаю. Скажу, напевно, в наступному випуску чи ще через випуск. Ще мої підписники у чаті патронів були свідками того, як я опановував новий для мене гаджет. І Антон Шоломицький припустив, що це опанування стане підґрунтям для нового випуску «Мене курвить». І спершу я так і хотів записати випуск «Мене курвить», в якому поскаржився би на свою нелегку долю. Але я зробив висновки і зрозумів, що отримав позитивний досвід. Суть у тому, що я відчув, що моє письменництво стає дедалі активнішим, і мені потрібен кращий, зручніший інструмент для писання тексту. Смартфон з Bluetooth-клавіатурою та дротиком-підставкою і прокладкою з картонки не той вид інструменту, який пасує для моєї роботи. І не тому, що там дротик і картонка, а тому, що там якось у мене все на андроїді так кепсько налаштовано, що половину екрану з'їдає клавіатура. Я не маю швидкого доступу до огляду тексту, не маю швидкого доступу до набору і редагування. Є якісь нюансики, які роблять роботу незручною, я наче шпортаюсь постійно, не можу бути в потоці творення. Тому я захотів придбати планшет, більший екран, аніж смартфон, з Bluetooth-клавіатурою. Тобто це майже те саме, бо планшет також на андроїді, але я маю більший екран. Завдяки цьому я можу відкрити одночасно два документи і мати перед очима і конспект, і чорновий текст, з яким я зараз працюю. Я можу відкривати статті з Вікіпедії чи ще якісь матеріали і одночасно мати перед очима і свій текст, і додаткові матеріали. Ну і ще є багато нюансів, які роблять роботу зручнішою. Але коли я почав ознайомлюватися із планшетом, то виявилося, що я не можу зі своєї Bluetooth-клавіатури, яка точно випущена спеціально для цього планшета і на якій немає російських літер, а є тільки українські літери, ця клавіатура не підтримує введення літери «Г», не підтримує введення «тире», не підтримує апострофа. Операційна система підтримує, вона розуміє введення цих символів, вона розуміє їх відтворення, вона вміє це все на екрані показати, але з цієї фізичної клавіатури я введення тексту зробити не можу. Натомість у мене під ескейпом є літера «Йо». Цю літеру навіть москалі у себе вже не використовують. На чорта вона в українській розкладці. Хто це придумав? Яка гарячка була у людини, яка от вигадала помістити літеру «Йо» в українську розкладку клавіатури? Проблем було багато. Я зневірювався, я скиглив, я вчинив істерику кілька разів у чаті. Я з цією проблемою прийшов до Наталі і їй нерви попсував, бо це ж вона мені купила цей планшет і цю клавіатуру. Так, я вибрав. Але це ж вона замовила, і вона мені переказала з магазину. Отже, вона у чомусь винна. Хоча ні, це не так. Ніхто ні в чому не винен, окрім китайців, які придумали такий користувацький досвід. Зрештою, я знайшов спеціальний платний додаток, який може перемапувати клавіші клавіатури. Просто кожну клавішу з клавіатури можна переінакшити, назначити на неї якийсь інший символ. В цьому додатку існує ще багато інших налаштувань, з усіма я не розібрався. Там кошмарний інтерфейс, дуже неінтуїтивний, але я розібрався.
Тепер замість «йо» я вводжу апостроф, а літеру «г» я можу вводити, натиснувши на клавіатурі «alt». А тире я можу вводити також на літеру «г» я можу вводити, натиснувши «alt» і «г». А якщо велика, то «alt» і велике «г», так як це вже років 20 підтримується на Windows, починаючи з XP. Тире я вводжу так само «alt» і «дефіс», чи «мінус». Хтось скаже, що ці проблеми не є проблемами, це взагалі дурниця. Так, але мені, як майстру слова, важливо, аби мій інструмент був добре підігнаний під мої потреби. Аби в мене був зручний пристрій для роботи, аби в мене були зручні додатки і багато іншого. Деякі письменники вкладають там тисячі доларів у друкарську машинку, навіть електронну. Я з письменником Олексієм Деканем, Олексій Декань, автор «Кайдашевої сім'ї проти зомбі». З ним ми спілкувалися про письменницькі гаджети, і він мені рекомендував машину, на якій він пише свою нову книжку, сиквел «Кайдашевої сім'ї проти зомбі». Мені страшенно сподобалося, бо це саме от друкарка. Це пристрій, на якому не можна робити абсолютно нічого більше, окрім як писати текст. Але я такий письменник, який багато працює з додатковими джерелами, я працюю зі словниками, бо моє знання української доволі кепське, мені треба підглядати слова, підглядати якісь правила. Я шукаю довідку в Вікіпедії та інших словниках, енциклопедіях. Я працюю з великим пластом інформації, попри те, що працюю з текстом. Використовувати для цього окремий гаджет мені здається неправильним. Але мати окремий гаджет суто для письменницької роботи, як зараз сталося в моєму випадку, це класно. Тільки ця робота передбачає не лише роботу з текстом, а також і роботу з інформацією наявною. Ось. То про який позитивний досвід я кажу? В підсумку боротьби з клавіатурою, з налаштуванням, я вийшов за межі звичного мені досвіду. Відбулася налаштувальна трансгресія. Тобто в процесі цього налаштування я вийшов за звичні межі і розвинувся. Я зріс над собою. Я опанував себе. Я не здався. Ні, це сталося не завдяки мені. Це не самовихваляння акт. Це стало можливим завдяки підтримці патронів з Патреону. Не фінансовій, а людській. Вони мене не покинули. Я ходив до них, скаржився, і вони не послали мене нахуй за те, що я задовбав їх своїм квилінням. Вони реально шукали допомогу мені. Я би хотів вас, патрони, застерегти від того, аби робити мене залежним від вашої допомоги, бо це як у Стівена Кінга у «Темній вежі», коли Роланд не радив допомагати там певній групі немолодих людей, бо сьогодні ти їм допоможеш щось перенести, завтра вони попросять тебе підремонтувати сходи, і ось ти вже з ними живеш і тільки задля них і працюєш. Отак не робіть, будь ласка. Якщо хочете допомогти, то дайте мені вудку, дайте мені інструмент і поясніть, що цим реально можна зробити. От коли мені вказали на потрібний додаток, який я чомусь сам не зміг знайти, хоча я гуглив саме от такий додаток для цієї функції, щоб змінити мапу клавіатури. Коли мені показали цей додаток, то все пішло на покращення. Я повірив у те, що це не пропащий варіант, що з цього гаджета можна витиснути те, що мені треба. Ну і а вже ж, коли ти робиш в житті якісь такі підлаштування, коли ти змінюєш трошечки свій простір, середовище, в якому ти працюєш, під себе, ти впевнюєшся в тому, що ти чогось вартий, що ти на щось здатний. І менше пасуєш перед якимись новими викликами долі. Ось такий позитивний висновок я роблю із цієї
налаштувальної трансгресії. А ви мали негативний досвід переходу в новий користувацький інтерфейс чи користування якимись новими гаджетами? Поділіться у коментарях. Може, ви розумієте, про що я? Може, не тільки я чогось навчився з того, що не міг вводити тире, г і апостроф. Гаразд, я казав, що сьогодні не буде ні слова про ігри, і це так, але я спожив багато інших вмістів і хотів вам про них розповісти. Я подивився українське кіно на Нетфліксі, називається «Памфір». Воно вже давно прогриміло у кінотеатрах, воно отримало чимало нагород, це дуже крутий фільм. Його історія обертається довкола Памфіра, це прізвисько чоловіка, що займався контрабандою, а живе він у прикордонному українському селищі. Це Західна Україна, усі там говорять з дуже сильним акцентом, діалектом. Всі актори чудово справляються із цим діалектом. Одного з акторів, Петра Чичука, я знаю особисто. Я, Наталя, дружина моя, і Петро Чичук колись одночасно разом працювали в Коломийському театрі. І тепер я з насолодою впізнав цього актора у кіно «Памфір». Він грає там такого худорлявого прикордонника, який допомагає місцевому кримінальному прикордоннику. Я що хотів сказати, я його знаю, і він говорить зовсім не з таким діалектом у побуті, але він має відповідне походження і чудово володіє діалектом. Історія розповідає нам про проблеми оцього Памфіра, який ганяв контрабанду, а тепер зав'язав, їздить на заробітки. І ось він щойно повернувся з заробітків, але мусить їхати назад, бо заробленого не вистачить набагато з того, що він собі планував. Але син просить Памфіра залишитися до Маланки. В їхньому селі це дуже важливий язичницький захід. Вони всі селом шиють костюми, роблять маски і влаштовують справжні гульбища, справжній зимовий фестиваль з нагоди Маланки, де відбувається торжество життя, де люди скидають свій соціальний статус і рівняються з іншими, і ти можеш когось побороти, здобути якусь радісну перемогу. Це дуже важливий захід, і син хоче, аби тато з ним провів це. Я чудово розумію це почуття, бо мої батьки, коли мені було 13 років, виїхали за кордон на заробітки і, по суті, так і не повернулися звідти. І щоразу, як вони приїжджали у відпустку, то хотілося з ними провести час, поділитися з ними своїм світом, залучити їх у нього, показати, чим ти живеш, запросити на кіно, а батьки заклопотані своїми справами і не мають можливості навіть сісти з тобою подивитися фільм на комп'ютері. Ось. Зрештою, Памфір вирішує... стається одна проблемка, через що Памфір влітає на гроші, і тепер йому треба швидко намутити грошей. А як може намутити швидко грошей колишній контрабандист? Правильно, піти ганяти контрабанду. І це вже тягне за собою нові проблеми, нові пригоди. Памфір немає закінчення як такого, в нього відкритий фінал. Неясно, що далі сталося з персонажами. Це також етнічний нарис, який нам змальовує життя ще й отаких українців. Ви таких, мабуть, ніколи не бачили. Я багато порівнював цей фільм із «Тінями забутих предків». Мені отак відчувалося, наче це сиквел «Тіней забутих предків». Бо це дійсно потужна етнографія, тільки воно змальовує не мітичних гуцулів, яких насправді ніколи не існувало, а Параджанов створив цей образ. Воно змальовує цілком реальних, сучасних українців. А ще мені дуже важливо було зрозуміти із Памфіра, що
Україна не є однорідною. В нас немає єдиноправильних українців. Ми дуже багатогранна нація. І нам, от я раніше дивився ФГ про Керемли, тепер я подивився про, я не знаю, яка це етнічна група, гуцули, ну не гуцули вони, західні українці, карпатці, нехай, але не закарпатчики. Я подивився от ще таку грань і розумію, що нам треба про волиняків, про слобожанців, про таврійців, про полтавців, про центральну Україну. До речі, про центральну Україну чудовий серіал виходить «Спіймати Кайдаша». Вийшов вже. Маю на увазі, що вийшов чудовий нарис про життя українців в центральній Україні. Про черкащан, про уманців, про різних українців. І не треба жодним чином десь наголошувати, що от оці кращі, чи ось ці правильні. Ні. От в цьому різноманітті наше багатство. Памфір робить і це. Він змальовує таку картину. Хоча, на жаль, він більше нам показує негативний досвід Памфіра. Він показує, що це добра людина, яка зробила чимало неправильних рішень у своєму житті. І це притягло біду в їхню сім'ю. Кіно відверте. І воно нам відразу дає зрозуміти, що далі буде все серйозно і відверто, по-дорослому, сценою сексу оцього заробітчанина. Мені дуже сподобалося, який пристрасний це секс. Він не такий красивий, видовищний, як в західному кіно. Він український. Але він не такий нікчемний і насильницький, як у російському кіно. Тобто це український образ любощів. І мені він сподобався. Головний герой гарчить. Він не стогне, він не зітхає, він гарчить від збудження. А ще він гіперактивний у сексі, тому що для форсування кордону, для того, аби там швидко пробігати з великими вантажами, він із поплічниками приймає стимулятори, побічна дія яких сильна ерекція. Вони закидаються таблетками, почуваються бадьорішими, сильнішими, витривалішими, і на цих стимуляторах можуть подолати значні відстані пішки з великими вантажами. Ну і це позначається на його сексуальності. Так, і от після сцени сексу стає зрозуміло, що далі буде тягнутися... Та, зараз їдемо. Після цієї сцени сексу стає зрозуміло, що далі буде відверта бесіда. І вона відбувається. Нам показують корумпованих прикордонників. І це не кумедно. Це гниль, яка вкорінилася в нашому суспільстві. Це не лиходії. Вони зовсім не показані лиходіями, ці прикордонники. Не прикордонники, а як... митники. Ось, скоріш за все, вони митники. Вони там турботливі батьки, дідусі, вони дбають про громаду, вони тісно живуть з громадою, користуються повагою цього маленького суспільства, але разом з тим вони порушують закони. Хоча стоять на варті закону, бо, власне, у Памфіра з прикордонниками виникає конфлікт через те, що він порушує закони. Але не все так просто і однозначно. Кіно показує, в яких кепських умовах живуть українці, десь близько до кордону. І не зрозуміло чому, адже там поруч вже Європа і можна збагачуватися та переймати досвід, але вони живуть бідно, нікчемно і мають дуже нікчемні, приземлені мрії. Але кіно не принижує українців. Воно змальовує ці недоліки та показує бажання Памфіра витягнути свого сина, наступне покоління, з цього зачарованого кола. Він його все ж таки визволяє.
Мені так здається. Мені хочеться вірити, що Памфір визволяє свого сина і виводить за межі цього кола. Кіно варте уваги. В нього шикарна картинка, в нього шикарний звук, в нього шикарні актори, в нього шикарна мова. Це шикарний шик. Просто треба йти і дивитися. Та й по всьому. Також я подивився ще одну стрічку, також на Нетфліксі. Вона називається «Нісона». Це анімація від Анапурна. Студія така. Раніше я від Анапурни бачив відеоігри, а тут побачив 3D-анімацію. Стиль для анімації використали незвичний, не схоже ні на Disney, ні на DreamWorks. Воно місцями здається як 2D-малюнок, але це чисте 3D. Хоча воно і не схоже на Spider-Verse. Ось їм вдалося створити якийсь свій цікавий стиль. По сюжету ми бачимо світ, в якому колись давно була лицарка, що подолала дракона, чудовисько, і відтоді її нащадки борються із чудовиськами. В теперішньому часі, якесь таке майбутнє, ймовірно, відносно нас, лицарі далі носять обладунки, ходять з мечами, але їхнє лицарство стало медіа-індустрією. Про це знімають реаліті-шоу, вся країна стежить за, чи все королівство стежить за тим, як лицарі з дитячого віку опановують своє ремесло, як вони вибиваються в лідери, як відбувається їхня посвята. Це дуже цікаво, це важливо. І лицарі, а вже ж, борються з чудовиськами. Але стається неприємний інцидент. Один з лицарів під час посвяти вбиває королеву. І він стає вигнанцем. Ну, його переслідують, але він втікає. Лицара вже ж королеву не мав наміру вбивати. Це сталося випадково, він не знає як. Але до нього приходить Нісона, ім'ям якої названо цю анімаційну стрічку, і каже: «Ну все, ти суперлиходій, тебе ненавидить усе королівство, я буду твоєю поплічницею, посіпакою. Давай, ми разом там наробимо такого всякого». Нісона схожа на дівчинку-підлітка, яка обдовбалася важких металевих гуртів. Вона показує козу, у неї фарбоване волосся, фарбовані нігті, вона вбрана в дрантя, вся така агресивна, крута, зухвала, зубата. І хоче лицар бачить все ж таки, що Нісона наділена певною силою, і вона може йому допомогти з його розслідуванням обставин загибелі королеви, але він не хоче бути лиходієм. Власне, його розслідування має на меті довести, що він не лиходій, що він справжній лицар і що він готовий захищати королівство від чудовиськ. Цікавою обставиною є те, що цей лицар походить із бідняків, із простолюдів, і до цього ні один простолюдин не ставав лицарем. Це було доступне лише шляхтичам. А коханим цього лицаря є інший кандидат на лицарі, який є прямим нащадком отієї славетної лицарки, що першою перемогла чудовисько. Стосунки між ними змальовані, на мій подив, доволі стримано. Це дійсно, ну, кохання, в яке можна повірити. Вони ніжні, вони не карикатурні геї, вони не є маніфестом якогось гейства. Це дійсно два лицарі, які ніжно люблять одне одного. Це не викликало у мене дискомфорту. І після того, як один із лицарів вбиває королеву, між ними починається конфлікт. І це дуже цікаво, коли двоє коханих стають по різні боки барикад,
починають ворогувати і мусять долати внутрішні сумніви, шукати способи порозуміння, апелювати до якихось раціональних штук, аби подолати емоції. Це класно показано. Нісона – непростий персонаж. За її природою цікаво спостерігати. І в цій стрічці було чимало зворушливих моментів, які, ну, які закарбувалися у пам'яті, але не хочу розкривати вам усі подробиці, бо і так розповів забагато. Хоча все це лишень експозиція, зав'язка. Кіно яскраве, мультик яскравий, він класно озвучений українською мовою, особливо моменти, коли Нісона демонструє свою агресію. Є кілька нових для мене українських слів, створених спеціально для цього мультика, і воно доступне на Нетфліксі. Тож, чому би не подивитися сьогодні Нісону на Нетфліксі? А, можливо, не варто дивитися... Та ні, чому? Можна з дітьми теж дивитися. Там немає нічого такого, що не можна було би дивитися дитині, якщо ви не вважаєте, що двоє чоловіків, які тримаються за руку, може якось травмувати вашу дитину. Хоча цього в стрічці дуже мало. Там є сцена, яка показує цих персонажів одне одному, показує цих персонажів разом, і вони там не цілуються, не обіймаються, просто один поклав голову на плече іншому. І пізніше є сцена поцілунку, і теж вона не вульгарна, нічого такого, чого не було раніше в діснеївських мультиках, де принц цілує принцесу. Ось і все. А може навіть і скромніше. Ось так, мені здається, набагато краще і приємніше репрезентувати геїв. Хоча я, коли готувався до цього випуску, не планував взагалі якось звертати увагу на гейство у цьому мультику. Це аспект, який реально нічого не вирішує, бо на місці одного з цих двох лицарів могла бути лицарка. Ну, тут два лицарі. Що вдієш? І між ними стосунки. Нічого такого. Це трошки більше, ніж дружба. Нащо я на цьому зациклився? От зараз був би Ігор Солодрай, у нас вже були з ним такі бесіди, він би спитав, і чому тебе це хвилює? Тебе це не має хвилювати, це не твої справи. Мабуть, я намагаюся якось сподобатися певній частині нашої аудиторії, наголосивши на тому, що ось дивіться, який я толерантний і космополіт, і я всіх толерую, і все таке. Ну так. Але Нісона — класний мультик. І все. А ще з класного я подивився український серіал «Я Надія», також доступний на Netflix. «Я Надія» — це чотирисерійний фільм, який займе у вас, може, менше, ніж 3 години, який розповідає нам про життя фельдшерки Надії у швидкій допомозі під час повномасштабного вторгнення. Щось я розгубив усі слова, доки намагався сформулювати. Тобто цей серіал розповідає про перші дні ось цієї війни в Харкові. Головна героїня залишається в місті під час вторгнення росіян і надає допомогу постраждалим. І пораненим солдатам, і цивільним, які постраждали від обстрілу, і просто різним хворим. Це чудовий нарис. Мені дуже сподобалося, що в ньому немає нашої влади, немає зображення ні Порошенка, ні Зеленського, ні Залужного, ніяких командирів, просто є війна, і є ось цивільні, які потерпають від наслідків цієї війни. В цьому серіалі показано доволі реалістично страхи, які переживали й ми, будучи в Коломиї. Зараз смішно усвідомлювати, що там, у Коломиї, нам нічого аж такого і не загрожувало насправді, порівняно з Харковом. Стрічка показує, що українці живі люди, і вони бояться, вони
не всі є героями, не всі гуртуються задля перемоги. Хтось бере і відразу втікає за кордон, щойно запахло смаженим, а хтось залишається тут і виконує свої обов'язки. Це незвичайний серіал про медиків. Ви такі вже бачили. Він не про хвороби, він не про безкінечні пригоди медиків, він саме про надію. «Я – надія» називається серіал. І, бляха, це так важко говорити, бо горло сковує, сльози знову на мокрому місці. Її звуть Надія, просто Надя, так? Але персонажі протягом 4 серій цього серіалу звертають увагу на те, що вона їхня Надія. Вона до них приходить і приносить з собою надію. І цей серіал про те, що Надія шукає власну надію. Задля чого вона живе і виживає? Задля чого вона бореться з усіма викликами, які кидає їй робота? Чому вона протистоїть корупції, коли ця сама корупція намагається її врятувати? Але Надія має свої орієнтири. Надія не звичайна фельдшерка. Вона виняток. Але багато українців у ній впізнають себе. Багато тих, які не здались, не втекли, не відвернулись, а продовжують спротив на тих місцях, де вони залишаються. Надія знята добре. Слабким місцем є, напевно, інтро. Воно взагалі ніяке. Тут є також критика популістичної влади. І вона така знеособлена, вона не вказує конкретно ні на якого українського політика, вона демонструє якихось місцевих обласних чинуш. Але вона нам нагадує, що ми живемо не в ідеальній країні. Цей серіал не намагається спотворити наше розуміння України. Він дуже близький до реального відтворення. В якийсь момент мене трошки почало коробити, що в Харкові от всі говорять українською. Але я згадав, коли я потрапив до харківського шпиталю, дуже схожого на той, який зображений у серіалі, то там зі мною всі говорили українською. Ну, геть усі. Так, я чув, що між собою вони там переходили на російську, і не всі. Багато хто українською спілкується. І в серіалі в якийсь момент теж звернули на це увагу. І персонажі між собою переговорили, коли вони перейшли на українську. Для них українська не є рідною. Вони хтось у студентські роки, хтось з початку 2014 року перейшов на українську, але вони зробили цей крок. І в серіалі наголосили, чому це важливо. Також в серіалі є класний конфлікт між українськомовною фельдшеркою і російськомовним батьком, який не може дати ради своїй дитині і викликає швидку, аби лікарі допомогли з переляканим хлопчиком. І це дуже красивий конфлікт, який говорить, що проблема, ну, не в мові. Але чомусь конфліктні, проблемні люди, як правило, говорять російською. Ось чому так? Давайте задумаємось. Може, якщо російськомовна людина зробить над собою зусилля і перейде на українську, вона буде більш дисциплінована, краще добиратиме слова, вона краще формулюватиме свої думки, бо їй потрібен буде час, аби зважити все і правильно побудувати речення. Ну, це один із аспектів. В моєму оточенні досі є російськомовні люди, я їх досі люблю, поважаю, і я не бачу в них загрози від їхньої російськомовності. Але на загал весь наш народ має прагнути до принаймні української однорідності. Так, нехай ми будемо різними українцями, але українцями, а не росіянами. А людина, її національна належність визначається за мовою. І насамперед за мовою. Ну, бо так.
Особливо, коли існують етнічні держави. Україна – таки етнічна держава, в якій переважають українці. І українцями вона боролася, українцями вона будувалася, українці за неї гинули і продовжують гинути. Ніхто більше за Україну не вмирав. А вже ж нам допомагали і росіяни, і євреї, і німці, і інші національні меншини, які населяють цю країну, але вони робили це з бажанням бути українцями в Україні. Бо якби вони хотіли бути кимось іншим, вони б таки могли переміститися за межі України. А ці роздуми, по-моєму, взагалі геть зайві. Я говорив про серіал «Я Надія». Сподіваюся, в нього буде другий сезон, бо війна ця триває. А ці 4 серії описали нам буквально місяць після початку війни, чи трохи більше. Там ще навіть холоди не скінчилися. Тому продовжувати є куди. І кожен рік можна випускати новий 4-серійний сезон про ще кілька місяців цієї війни. Дуже класно, що наша культура така реактивна. Нам потрібно робити такий контент, нам потрібно випереджати ворога в змалюванні цього конфлікту. Нам потрібно показати наше бачення і транслювати його у світ. Не впевнений, чи на Нетфліксі є який-небудь російський серіал, який би якось відтворював ці події. А український є. І це вже невеличка перемога. Я цього тижня читав. І читав в основному мангу. Ну, не в основному, а тільки мангу. І це все були початки нових серій. Я прочитав «Шлях домогосподаря». Це манга про колишнього якудзу, чи якудзу, який вийшов на пенсію, чи звільнився, чи що там у них у якудзів. Він молодий, він не старий, але він уже не якудза. Він домогосподар. І ця манга кумедна, вона весела. Вона намагається показати комічні ситуації, коли людина, яка самим своїм виглядом, своїми татуюваннями дракона, своїм пошрамованим обличчям, своїм хижим поглядом викликає в усього оточення нестримний жах і бажання якомога швидше забратися з перед очей цього якудзи, ця людина займається звичайними, побутовими справами домогосподаря. Ба більше, він займається жіночими справами. Він готує їстоньки, він прибирає квартиру, він ходить на пілатес, він вчиться на курсах кулінарії готувати якісь рибні котлетки, в той час як його дружина ходить в офіс і працює на справжній роботі, де заробляє гроші. Чи дружина, чи дівчина, не пам'ятаю, але в його домі є жінка, і ця жінка ходить зранку на роботу, а він у поті чола крутить педалі на велосипеді, аби наздогнати її і довести їй забутий нею перекусик на роботу. І це шлях домогосподаря. Автор розглядає мистецтво домогосподарства як якесь кунг-фу, чи якесь бушідо, як шлях самурая. У цього немає мети, але є оцей шлях, на якому ти вдосконалюєшся. Колишній якудза до своїх обов'язків домогосподаря ставиться саме як якудза. Є чудовий епізод, де він збирається сходити на розпродаж і купити якусь там штучку. І він до цього готується як до реальної бойової операції. Є сцена, де якудза опановує новий ніж, аби нарізати рибу і чистити. І це теж виглядає як м'ясна розправа. У нього є проблеми з головою. Видно, що у головного персонажа ПТСР. Реально, людина, яка перебувала тривалий час під постійною загрозою смерті від рук конкуруючих кланів,
не може просто так піти в цивільне життя. Він всюди бачитиме ворогів. І є сцена, де він бачить, як звичайні працівники, там охоронець на автостоянці, чи паркувальник, чи простий дідусь на тротуарі, це наймані вбивці, яких підіслали його вбити. І він в своїй голові малює різні сценарії, за яких його прикінчать. Це комусь може здатись кумедним, ну мені з військовим досвідом якось... Ну, так, я хіхікав, але ситуація геть не смішна. І, ну, коли ти так довго живеш в страху смерті, а потім ти опиняєшся в цивільному житті, ти все одно ходиш, озираєшся і відчуваєш, що воно може повернутися в будь-який момент. Ти ніколи більше не почуватимешся в безпеці. До «Шляху до господаря» є... екранізація на Нетфліксі, але це не аніме, це анімована манга. Ми просто взяли кадри з манги, розфарбували їх, і деякі елементи рухають, але в двовимірній площині. Тобто, ну добре, тут є анімація ротів, коли вони говорять. Але ніхто не ходить, немає рухів камерою. Ну, це дуже лінива робота, але це якесь оживлення цієї манги. І в цьому серіалі, в цьому аніме, показано більше епізодів з життя цього домогосподаря, бо в українському виданні, українське видавництво випустило лише перший том, який містить кілька епізодів. В цього всього немає якогось наскрізного сюжету, це короткі етюди, кожна коротенька історія на кілька хвилин розповідає якусь одну ситуацію, то там знайомство з новим роботом-порохотягом, то пригоди кота цього якудзи, то його участь у розпродажах, то його похід на фітнес тощо. Дивитися можна в будь-якій послідовності, нічого не зміниться. Але мені цікаво було би побачити якусь передісторію, бо за всім цим, за усією цією комічністю, є дуже багато драми, є багато трагедії, що є таке високорозвинуте японське суспільство, яке в своїй культурі містить якудзу. І якудза міститься в владі, в бізнесі, в економіці, в розробці відеоігор. Це дуже херове явище. І головний персонаж цієї історії, він жертва якудзи, хоча сам є якудзою. Словом, «Шлях домогосподаря», чи то в друкованому вигляді як манга, чи то в анімаційному вигляді як аніме-серіал на Нетфліксі, подарував мені чимало приємних хвилин. І вам раджу того самого. А мангу цю, як і інші дві, які я сьогодні буду вам радити, можна замовити у нашій коміксарні. Вони мені подобаються насправді, а не тому, що їх продає моя дружина, доки я воюю. І я зараз згадую, що я воюю не для того, аби викликати у вас відчуття провини, що ви там у тилу, у вас є гроші і вільний час читати мангу. Я просто так, мимоволі, про це згадав. Не переймайтесь. Але якщо хочете почитати цікаву мангу, яку я вам рекомендую, то знайте, посилання в описі під випуском є. Антон його там уже додав. А Наталя Радо вам його надішле разом з якоюсь ексклюзивною закладочкою від нашої коміксарні. Ось так. Продовжу. Сьогодні випуск виходить ого-го, довгенький. А я ще далекий від завершення. Я прочитав «Зроблено в безодні». Я був сильно спантеличений. І в чаті патронів хтось написав, що буде цікаво дізнатися враження батьків, які купили це своїм неповнолітнім дітям. На томику «Зроблено в безодні» зазначено, що це 18+. Ця історія
розповідає про химерний світ, у якому люди відкрили безодню. Це кілометрова діра в поверхні планети, яка тягнеться вглиб на невідому кількість кілометрів. Ну, дослідили 20 тисяч кілометрів. Чи 20 тисяч метрів? Ні, 20 тисяч метрів. Тобто опустилися на дно до 20 кілометрів, але достеменно невідомо, чи там уже дно, чи там далі продовжується ця безодня. І досягнувши певного рівня безодні, з людиною відбуваються незворотні зміни. А на певній глибині людина гарантовано гине. Тому в суспільстві цієї історії цінуються глибинологи, які опускаються на велетенські глибини і звідти на поверхню відправляють повідомлення про влаштування безодні, про рослин і тварин, які там мешкають, про якісь відкриті нові природні явища та виявлені артефакти. Бо в безодні знаходять тіла людей, які були поховані у дивних позах 2000 років тому, та артефакти тієї древньої невідомої нікому цивілізації. В цій історії, в цій заявці світу існує дуже багато цікавого, яке хочеться пізнавати разом з персонажами, зроблено в безодні. А персонажі «Зроблено в безодні» — це діти, які живуть у притулку. Таких притулків у місті довкола безодні вистачає. Сироти йдуть вчитися, стають глибинологами, опановують цю майстерність, отримують нові ранги і гинуть на глибині безодні. Головна героїня має великий хист до пізнання безодні. Вона постійно вигадує нові тлумачення артефактам і історії безодні. Ось. І в якийсь момент вона знаходить там хлопчика-робота. І він нічого про себе не пам'ятає. Але він родом з безодні, і він потужним енергетичним розрядом знищив, точніше, відлякав монстра, який збирався з'їсти головну героїню. Вона його витягує на поверхню і починає досліджувати. Але все зводиться до того, що і дівчинці, і роботу треба спускатися на дно безодні, аби розкрити таємниці цього світу, аби розкрити природу походження цього хлопчика-робота та виявити секрети, пов'язані із минулим матері головної героїні. Ну, щойно я вам переповів увесь сюжет першого тому «Зроблено в безодні». Але не хвилюйтеся, ця манга цікава саме отими деталями, які автор подає світ. Там є класні задумки по артефактах. Я певен, що ці артефакти в наступних томах будуть спрацьовувати. Тут красивий арт. Але я на початку згадав, що манга 18+. З незрозумілих мені причин у цьому притулку для майбутніх глибинологів існує фізичне покарання у формі підвішування дитини, який там, не знаю, 12 років, голяка під стелею, і вона зв'язана у формі БДСМ. От на чорта взагалі автору це прийшло в голову. Що це за фетиш і навіщо його було тягнути у цей світ? От воно ніяк з цим не сумісне. Ніхто цього не засуджує. Усі і покарані, і карателі сприймають це покарання як щось адекватне, але воно не є адекватним. Це жахлива травма. Роздягати дитину, ганьбити її, а ще оце зв'язувати, підвішувати. Що це за херня? Японці! Курва мама ваша була! Ну, а ще дівчинка, яка вивчала робота, встромила йому лінійку в анус. Блядь, що? Для чого це? Як можна пізнати робота через такий спосіб? Не розумію.
Це все дивне, що я виявив у зроблено в Безодні. Врешті, це чудова манга, чорно-біла, намальована ніби олівцями, вона не має такого різкого малюнку. По манзі вже існує аніме, воно озвучено українськими піратами. Я не знайшов легальний спосіб подивитися це аніме в Україні чи в Польщі, де я перебуваю, на думку мого інтернету. Я певен, що такий спосіб є, і ви мені про нього в коментарях напишете. Але Crunchyroll не мій варіант. Щось там було зав'язане з москалями. Та й не хочеться ще один сервіс. Але ні на Megogo, ні на Netflix, ні на Amazon Prime. Це три сервіси, на які я підписаний. І більше я не буду доєднувати. На цих трьох сервісах зроблено в Безодні нема. Ніякої мови. Якщо знаєте, де знайти, ну, підкажіть. Я розгляну варіанти. Також нещодавно по манзі вийшла гра. І, скоріш за все, що в гру я пограюся, бо вона мені доступна на Nintendo Switch. Ну, виглядає вона, ну, геть кепсько. Майже як покемони. Відстала графіка, відсталий геймплей, ніякі анімації. Ну, типовий японський ігропром. І зроблено в Безодні продається у нашій коміксарні. Майте на увазі, ви вже, напевно, дочитуєте «Шлях домогосподаря», воно ж невелике, і хочете якусь нову мангу, то чому би не взяти зроблено в Безодні? Або є ще третій варіант – «Понад хмарами». Багато в чому «Понад хмарами» схожий на попередню мангу, бо розповідає про таємниче механізоване місто, яке населене представниками різних видів. Люди складають незначну частину населення міста. Там є людиноподібні звірі, є люди з рисами звірів, там з хвостами, з вухами. Ну, типові японські персонажі з якихось ММОшок. Одного дня головному герою на голову звалюється дівчинка з крилами. Точніше, з одним крилом. Ліве крило хтось їй відірвав. Вона нічого про себе не пам'ятає, як і хлопчик-робот із попередньої манги. Головний герой намагається допомогти їй відновити здатність літати. Він конструює для неї механічні крила. І також він хоче, аби вона згадала про себе. А ще дуже важливо вберегти її від таємничих підглядальників. Адже люди з крилами у цьому світі – велика рідкість. І за них можуть захотіти грошей. Цей перший том, так само як і зроблено в Безодні, це експозиція світу. Він заявляє нам персонажів, показує правила, за якими працює цей світ, показує кілька локацій, а далі починається тривала пригода. Я розумію, ви оце купили «Шлях домогосподаря», купили «Шлях в Безодні», воно там закінчується на найцікавішому місці, а продовження невідомо коли буде, хоча відомо, вже все анонсовано, а до чогось навіть уже і випущено. І тут я вам раджу ще один початок серії «Понад хмарами». Але, ну який же ж там класний арт, який же ж там виразний малюнок. Як же приємно просто тримати перед очима розгортку, на якій хлопчик їде оцим жовтим містом на своєму химерному мотолоципеді. Що воно таке? Ну, воно доволі цікаве. Цей хлопчик має острів мрій, яку всі, крім нього, називають горою сміття. І на цей острів він приходить, аби помріяти про свої казкові світи, в яких він постійно перебуває, коли читає там певну книжку. І на цьому сміттєзвалищі він знаходить цікаві речі, з яких щось конструює. Як же приємно, стежачи за цим хлопчиком, відновлювати в пам'яті своє дитинство, коли ти колупався з детальками від різних електричних іграшок, коли ти з моторчиків конструював для себе якісь нові гаджети. Сам, своїми руками ти це робив. Вау! Хоча
Мені дивно було після прочитання «Понад хмарами» зазирнути у додаткові матеріали, де є профілі всіх ключових персонажів. І головному героєві 16 років. А він у цій історії показаний як 8-річний хлопчик. Він такий наївний, добродушний. Він так переймається за цю дівчинку з одним крилом. І він зовсім не збирається її трахнути, як хотів би це зробити 16-річний лобуряка, у якого грають гормони. Ймовірно, у цьому світі люди досягають статевої зрілості значно пізніше. Ну, у нашому світі, вже починаючи з 8 років, у тебе в голові щось там грає. В 14 років ти вже сам шукаєш, кого би виграти. А в 16? В 16. Можливо. Ну, просто, ну, японці, у вас прямо на телебаченні люди трахаються, і це нікого не хвилює. Але у цій історії, створеній японською жінкою, 16-річний хлопчик – це взірець наївності і добродушності. Це класний персонаж. І мені було ні разу не фальшиво, поки я читав цю історію. Ну, коли я прочитав, що йому 16 років, ну ні. Ну, в цій історії йому 8, ну, максимум 10. Це невинне дитя. В 16 років – ні, не може... Ну, не може парубок в 16 років отак поводитись. Але це дискусійне питання, яке ми, напевно, з вами обговоримо у коментарях. Якщо ви читали щось із названого мною, давайте поділимося разом враженнями. Може, я побачив ці історії не так, як ви. А може ви порадите мені щось іще? Ну, і я вже ж я просив вас підказати, де би глянути «Зроблено в Безодні», бо хочеться подивитися аніме. Я знаю, що воно є з українською озвучкою, але мені тупо незручно дивитися українські піратські озвучки, бо незручно вантажити. Треба торрент, чи треба лізти в Телеграм, через Телеграм вантажити, а там нема зручного пошуку і немає автоматичного підвантаження серії після того, як ти подивився одну. Я надто розбещений зручними медіа-сервісами, як Netflix, чи Amazon Prime, чи Megogo. Ну, Netflix, мабуть, найзручніший. Він, просто працівники Netflix користуються Netflix, і вони знають, як оптимізувати інтерфейс, як його налаштувати. Бо всі інші, так, ну, вони там щось зробили, ну, не думають, як насправді люди цим будуть користуватись. Це був 212... А, ні, чекайте. Стоп. Я ж... подякувати, так? Я хочу подякувати усім, хто підтримує нашу коміксарну у цей скрутний час. Ми вижили завдяки вашим замовленням, завдяки вашим відвідинам нашої коміксарні. Заходьте, замовляйте ще. Я вам розказав, що варто замовляти. Але попереду ще багато інших манг та коміксів, про які я буду говорити, тому що у нас таке шалене поповнення за час війни. Просто фантастика. Я думав, що існує вже багато виданих українських коміксів на момент відкриття нашої коміксарні. Але за оці півтора роки повномасштабного вторгнення випущено було ще більше. Ну, це не пов'язано з війною. Якби не війна, було б випущено ще більше, ніж випустили. Просто ринок настільки круто розвинувся, настільки класно запрацювали процеси і настільки класно ви купуєте оцю літературу українською мовою, що заслуговуєте на нові і нові тайтли, на нові продовження, на нові авторські комікси, мальописи від українських авторів. Тому ще раз дякую, що ви нас підтримуєте. Дякую патронам, які також купують у нашій коміксарні. Дякую всім, хто коментує кожен випуск. Я радо прийду, з вами поспілкуюсь. Дякую всім, хто ліплять вподобайки. Я знаю, це титанічні зусилля, але ви їх знаходите в цей нелегкий час. Ви молодці. Дякую всім, хто поширює у Твіттері, Фейсбуці, в Телеграмі, в Сигналі, хто десь в листі якомусь згадує про вмістожера, хто рекомендує нас як порадник правильного споживання вмістів. Дякую.
Дякую, що ви робите нас більш присутніми в українському безмежжі степів. Укрнету. І що? Дякую Сані за те, що змонтував цей випуск. Дякую Антону за те, що оформив та опублікував. Це теж не варто недооцінювати. На це потрібен час, і я все боюся з ними посваритися, бо я тоді лишуся геть сам тут. А я не з найкращих людина. Дружити не дуже вмію. І я постійно ходжу по лезу бритви, коли з ними спілкуюсь, бо кожна необережна дойобка, кожен кпин, кожен жартик може бути невлучний, невдалий і може покласти крапку у наших стосунках. Просто так. Я це розумію. І все одно намагаюся якось вести живу бесіду з ними. І вони... Моя розрада. Вони мене підтримують. Це класно. Так, я дякую. Ви слухали 212-й випуск «В місто Жера». Словотоку про здорове споживання в місті. З вами був я, Олекса Мельник. Почуємося десь за тиждень. І там буде багато інших нових в місті. Па-па.